Вітаю, глядачі телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні відновила роботу Тернопільська приміська автостанція номер 2. Автобуси, що курсують Тернопільським районом, виїхали за 13 маршрутами. Про це повідомив начальник цієї автостанції Олег Швайкевич. За його словами, на 12 годину водії виїхали на 21 рейс. Загалом сьогодні заплановано 56 рейсів. Більше про відновлення роботи приміського транспорту розповість Світлана Лазорик. Це автостанція номер 2, ще по вулиці Білогірській. Перший автобус тут виїхав о 7-й годині за маршрутом Тернопіль-Домаморич. Розповів про це начальник автостанції Олег Швайкевич. Дуже мало людей. По 2-3 чоловіки один або взагалі порожні автобуси поїхали. По-любому, кілька днів буде дуже мало пасажирів. На 8-й платформі стоїть автобус Тернопіль-Баворів. Він відправляється об 11:30. Виконую другий рейс за сьогодні. Поки що люди не дуже їдуть. На перший рейс було чоловік 8 з села, туди я сам їхав. Люди всі в масках, дезінфекція проводиться там. Так, в принципі, я також в рукавиці, маска. У салоні четверо пасажирів, серед них Марія Гаврих. Жінка розповіла, що їде до села Козівки Тернопільського району. З'їздила сьогодні в Тернопіль, сьогодні перший день, як відкрилися рейси, по справах, оплатити газ, таке о, дрібнички покупляла. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Останній рейс на сьогодні з автостанції вийде о 18:30 за маршрутом Тернопіль-Забойки. Загалом автостанція обслуговує 94 маршрути, розповів Олег Швайкевич. Більше про це о 17-й годині. Відсьогодні громадський транспорт Тернополя буде їздити за новими маршрутами. Про це розповів начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрук. За його словами, в Тернополі змінили 7 маршрутів. Зробили це, каже, через побажання та пропозиції жителів міста. 21-й маршрут, який новий абсолютно, з'єднує мікрорайон Аляску, наприклад, з другою міською лікарнею. Другу міську лікарню з східним масивом, а також по всьому маршруту з управління соціального захисту. Зазначним треба, щоб проходити він і Бродівською, і вулицею Лук'яновича, де в нас розміщений значний житловий масив наших мешканців міста. 12-й маршрут продовжений до обласної дитячої лікарні, тим самим забезпечить сполучення не тільки, як колись 7-й маршрут східного масиву з другою лікарнею, а й Дружби, і району Ринку, і району Дівочої. 31-й маршрут продовжено через об'їзну дорогу через вулицю Будного і тролейбусну до 3-ї лікарні. 19-й маршрут замість вулиці Карпенка буде проходити вулицею Лучиківського. Піде що змінений маршрут номер 4. В новій інтерпретації він буде проходити через проспект з Нового світу, через проспект з Луки і тоді на Східний масив. Тим самим він охопить і сонячний, і східний масив, що достатньо добре забезпечить мешканців Нового світу. 25-го маршруту з понеділка як такого не буде. Його об'єднуємо з 15-м маршрутом. Нагадаю, 22 травня в Тернополі поновили роботу частини громадського транспорту. На маршрути виїхали 30 тролейбусів та 25 автобусів, розповів Олег Вітрук. Перепустки для проїзду не потрібні. Втім, за його словами, пасажири в транспорті й надалі мають перебувати в захисних масках і тільки на сидячих місцях. Водії та кондуктори, окрім масок, мають носити також одноразові рукавиці та окуляри. 13 осіб на Тернопільщині видужали від коронавірусу. Це дані за минулу добу, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, за минулу добу COVID-19 лабораторно підтвердили в 6 осіб. Станом на ранок в області зареєстровано за період спостереження 2192 випадки підозр на COVID-19. За останню добу їх число збільшилося на 8. За результатами лабораторних досліджень методом ПЛР діагноз підтверджений 1121 чоловіка. За останню добу таких збільшилося на 6 чоловік. Серед лабораторно підтверджених 1045 дорослі і 76 дітей. За добу, що минула, збільшилась
збільшилось число хворих в Кременецькому районі на 5 випадків, в тому числі один медичний працівник. І в Тернопільському районі на один випадок це захворіла дитина. Одужало за добу, що минуло, 13 чоловік. Всього одужавших з числа лабораторно підтверджених станом на сьогодні 791 особа. Станом на сьогодні за весь період протиепідемічних заходів працівники обласного лабораторного центру методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежили 11 113 осіб. Серед захворілих 248 медичних працівників. Під підозрою залишаються 18 осіб. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували в Кременецькому районі 383, у Монастирському – 194, Шумському – 136, у місті Тернополі – 100, Бучицькому – 67, у Чортківському – 53, Заліщуцькому – 45, Козівському – 25, Збаразькому – 23, Лановецькому – 19, Тернопільському – 17, Гусятинському – 15, Теребовлянському та Борщівському – по 14 випадків, Підгаєцькому та Підволочиському – по 5 і в Бережанському та Зборівському – по 3. В Україні за добу коронавірус підтвердили 259 людей. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в нас 21 245 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 7234 пацієнти вже одужали, померли 623 людини. На цій карті ви бачите, скільки випадків COVID-19 виявили в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій – 3803, далі йде місто Київ – 2652 та Київська область – 1437. Тернопільщина сьогодні на сьомому місці – 1121 випадок. Найменше випадків у Луганській області – 43. Це дані з підконтрольної Україні території. 7 дитячих таборів Тернопільщини відновити роботу поки що не готові. Про це розповів начальник відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. За його словами, в цих закладах мають завершити ремонт, а персонал має пройти протипожежні навчання. Перевіряли ці заклади представники Держпродспоживслужби, Держпраці, Ради профспілок та відділів освіти і науки, сім'ї та молоді облдержадміністрації, а також пожежники. На цих кадрах ви бачите перевірку дитячого табору «Ромашка», що в селі Нирків Заліщицького району. Там є 5 будинків для дітей, розповіла керівниця закладу Любов Олюхно. За її словами, в таборі щороку відпочивають діти-сироти, діти малозабезпечених і багатодітних сімей, відмінники та діти учасників російсько-української війни. На сьогоднішній час ми на 80% вже готові приймати дітей на оздоровлення. Дитячий заклад приймає 100 дітей в зміну. Зміна триває 21 день. Діти переважно з Тернопільської області. На сьогоднішній день у нас проводиться обробка дерев'яних конструкцій працівниками надзвичайних ситуацій. Також у нас зроблено повністю поточний ремонт, який можна вже було зробити на сьогоднішній день. Діти в нас є, тільки немає ще в нас змін. Зміни будуть згідно розпорядження. На коли буде розпорядження, в нас буде тоді зроблений графік заїздів. За словами начальника відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігоря Чорного, загалом в області є 10 закладів, які прийматимуть дітей з пільгових категорій. 3 заклади ще не перевірили. Коли відновлять роботу, дитячі табори області поки що невідомо, каже Ігор Чорний. За його словами, дозвіл на це має дати головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 17 годині.